Можливо, ви продавали дорожче. Зараз ціна наче на ріпак там пішла вверх. Ну, зрозуміло, що все вивезли з України, тепер ціна пішла. Тобто логіка підказує тим, що у нас в країні люблять деякі чиновники відчитуватися, що у нас рекордні врожаї, а потім ціна чомусь падає в Україні. Як щось як відчитаються, що ми отримали рекордний врожай кукурудзи, шарах, кукурудза провалилася там. Ми отримали врожай там пшениці, теж пшениця полетіла вниз. Ну, тобто дуже все печально. Але, тим не менш, колеги, ви зрозуміли, ріпак прибутковий, пшениця збиткова або нульова, або мінімально прибуткова, і в середньому маєте якийсь прибуток. Далі, по соняшнику. Соняшник я брав 12 тисяч, 3 тони. Зрозуміло, що 3 тони при нормальній технології в лісостепу. Тому що я характеризую своє господарство, 3 тони ви отримуєте нормального соняшника. $163 ми, в принципі, можемо згенерувати. І по сої. По сої, ви бачите, я беру 2,5 тони, але це все залікові, колеги, урожайності. Не бункерні, як люблять агрономи перед собою хизуватися. Скільки ти отримав? 3,5 тони. Тільки не кажеш, що бункер, а залік. Ну, про залік всі кажуть, а бояться сказати, що то бункер. Тому що ж, якби я не такий крутий буду агроном, як мій колега. А колега бреше, я не знаю вже, куди здіватися. У мене таких колег вистачає, знаєте, хвальковитих таких. Ну, для моєї зони 2,5 тонни органічної сої традиційної ми можемо отримати. І в цьому році ми там щось будемо сіяти, трошечки тої сої. Але, якби підвести таку риску по цьому слайду, можу сказати, що при такій сівозміні, там по 100 гектарів кожної культури, ви отримаєте 34 орієнтовно долари з гектара, колеги. 34 долари з гектара, розуміємо, жодного власника ніколи не влаштує, це зрозуміло. І ви повинні, сидячи просто з калькулятором і з папером, або краще з Excel-ом, промоделювати. От, наприклад, а спробуємо нічого не сіяти, пшеницю посіємо 300 гектарів, до ріпаку 300 гектарів. Тобто попередник у вас буде, посіяти ріпак. А скільки ж ви отримаєте? Ну, так би, $82 всього-навсього ви зможете отримати чистого прибутку. При таких врожайностях, при таких цінах, колеги. Тому що я не месінг, я не знаю, яка там буде ціна і врожайність в цьому році. Можливо, буде засуха, можливо, ще щось. Ми все це прекрасно розуміємо і хотів би просто з вами розповісти, як воно робиться, тому що завдяки цим моделюванню сівозміни більше той культури, менше той культури, ви можете згенерувати собі прибуток, сидячи просто за столом. Не треба там бігти в поле, там щось копати, моноліти бити, вологу перевіряти. Прийде час. Зараз головне, колеги, це для нас моделювання. Ідемо далі. А якщо ми з вами викинемо те жито, не будемо його сіяти, і ми прийняли рішення таке саме, що не будемо те жито сіяти, кукурудзи 200 гектарів посіємо. Але ж ви бачите, що ціни немає, що витратна частина висока, тому що тут добрива, карбамід лежать забиті по тій ще ціні, по 36 тисяч, яку ми брали з гектара, тобто за тонну, перепрошую. Тобто витратна частина тут трошки завищена. Що ми можемо згенерувати? А можемо згенерувати $98. Уже ж ліпше, ніж 34, колеги. Просто сидячи за комп'ютером, сидячи за програмою в Excel, забили собі формули і ділите одне на одне. Так що всім рекомендую, я думаю, це все буде корисно. А от той, хто каже, наприклад, кукуруза-соя, соя-кукуруза, американська сівозміна, це класна сівозміна. Є свої плюси, є, звісно, свої ж мінуси, не буває там, як кажуть, одних плюсів, да, колеги? Що ми генеруємо? $129. Уже веселіше. Це ж не 34, ті, що ми по-перше побачили. Тобто ви своїм рішенням, як агроном, як директор, ви моделюєте собі майбутні прибутки. Тому що від цього дуже багато що залежить. Особливо здоров'я, фінансове здоров'я господарства. Що ми зробимо? Давайте далі змоделюємо. Пшеницю викинемо взагалі. Ну от немає, на щастя, при тих цінах, при тих затратах, да? Змоделюємо собі.
Як, наприклад, мій колишній холдинг, де я працював у 2019 році, це ОЛЕФ, вони в один час прийняли таке рішення, що вони не будуть сіяти озимої пшениці. І озиму пшеницю викинули з сівозміни. Так само змоделювали для себе, що ріпак їм не вигідний. Викинули ріпак з сівозміни. Залишились там на соняшнику, на кукурудзі. У 2020 році в них вистрілив соняшник дуже круто. Тобто це дало змогу змоделювати їм прибуток. От що в них там класно виходить, що ні. Тобто моделювання – це дає підґрунтя розрахунків на майбутнє, на вашу прибутковість, на планову прибутковість, а не просто там, а чого сіяв, скільки, там не знаю, поле, кратно полю посіяв, де і все. Тобто, якщо ми кукурудзи сіємо 200 гектарів, ріпаку 100, соняшнику 100, сої 200. Бачите, вже прибуток піднімається, тому що ми збільшуємо кількість олійних культур, а ціна на них завжди вища. $149 згенерували. Просто маніпуляціями на комп'ютері. Що далі? От ще давайте, от викинули все, посіяли тільки олійні культури. В принципі, теоретично це можливо, фактично, ну, один, якби одноразова акція, да, там, вже $211, колеги. Тобто завдяки простому моделюванню, завдяки вашому знанню Excel і тут 2-3 формули забили, і чесному підходу до виробництва, ви для свого господарства, велике воно, маленьке, зрозуміло, що велике господарство, холдингах, ви цим займаєтеся там постійно, да? А деякі є холдинги, де ви взагалі там, я ж кажу, не вилазите з-під тих формул, вас там засипають тими формулами, аналітикою, перевіркою, коригуваннями і так далі. Бюджет 1, бюджет 2, бюджет 25, ну, вже таке. Ну, то вже кожну, як кажуть, по-своєму. Але воно все-таки приносить свої результати, свої плоди. І що ми маємо, колеги? Моделювання структури та прибутковості дає, ну, от, давайте, виходячи з цих слайдів, що ми з вами розглянули, від 34 до $211 на гектар. Ви зрозуміли, що там витратна частина трохи збільшена, і якби врожай я брав дуже середній, дуже посередній і не, най, ну, не якісь максимальні. Ви, можливо, дуже успішні і успішна ваша зона по зволоженню, по технології, ви, як кажуть, заряджені по всьому, то у вас результати можуть бути ліпші, тому що я показую свою історію і своє виробництво у вас інші умови, тому що у вас через дорогу господарство буде інше, і у вас будуть інші умови, колеги.